Де і як миколаївці відзначатимуть День українського козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці та День захисника України? На батьківщині художника Андрія Антоніка Первомайщині у краєзнавчому музеї відкрили виставку з роботами митця. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Доброго ранку! У суботу, 13 жовтня о 16:00, з нагоди Дня українського козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисника України на території міського палацу культури «Корабельний», проспект Богоявленський, 328, відбудеться спортивно-культурний захід «Свято мужності і відваги» для дітей та молоді Корабельного району міста Миколаєва. Свято дитячої Покрови ініційовано громадськими організаціями територіальна козацька громада Корабельного району Миколаєва, керівник та Роман Сергій Параскун та родини Дерева Миколаєва керівник Антоніна Параскун за підтримки управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївського палацу культури «Корабельний», Кульбакінського будинку культури, державного підприємства «Ольвія». На святі відступатимуть учні Білозірського закладу загальної середньої освіти Вітовського району Миколаївської області, які підготували флешмоб та показові виступи. У програмі концерту, підготовленого творчим колективом «Корабельний», лунатимуть пісні патріотичної тематики такої виконання студії естрадного вокалу «Звізда» та вокального об'єднання «Унісон». Вхід вільний. І на батьківщині художника Андрія Антоніка Первомайщині у краєзнавчому музеї відкрили виставку з роботами митця. 16 картин демонструються вперше. До цього вони зберігались в архіві родини художника. Захід приурочений 75-й річниці з дня народження Андрія Антоніка. Також сьогодні о 16:30 у Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна відкриється виставка «75 років. Портрет Андрія». Вона триватиме до 12 листопада. На місці працюватимуть наші журналісти, докладніше дивіться вже у вечірніх випусках. Нагадаємо, Андрій Данилович Антонюк – миколаївський живописець, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Писав модернові картини із елементами експресіонізму та української народної символіки. Помер митець у квітні 2013 року. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінусь по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.